В Одесі правоохоронці затримали місцевого жителя, якого звинувачують у незаконному поводженні зі зброєю та збуті наркотиків. Під час обшуку в квартирі 34-річного чоловіка було вилучено 38 кілограмів насіння конопель, півкілограма канабісу, десяток кущів нарковмісних рослин, висаджених у горщики, електронні ваги, пакети для фасування, банківські картки, термінали та гроші у національній та іноземній валюті на загальну суму трохи більше 1500 доларів. Крім заборонених речовин, за місцем мешкання чоловіка були виявлені 4 гвинтівки, пістолет, револьвер, 2 автомати та більше 500 набоїв, які, зі слів чоловіка, він колекціонував для інтересу. Наразі зброя і наркотики направлені на експертизу, за результатами якої буде вирішуватися питання про притягнення одесита до відповідальності. Також поліцейські вилучили у фігуранта 26 телефонів, золоті прикраси та кілька десятків нагород, походження яких чоловік пояснити не зміг. Наразі зброя і наркотики направлені на експертизу, за результатами якої буде вирішуватись питання про притягнення одесита до відповідальності за частиною 1 статті 307, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України.